вечора усім, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головне. Уперше цього року Тернопіль ярмаркував. Заходи з відзначення 68-ї річниці Дня перемоги обговорили сьогодні на засіданні організаційного комітету облдержадміністрації. Визначили переможців 12-го обласного чемпіонату з інтелектуальних ігор «Унікум». Почнемо з вістей з України. У Мінрегіонбуді обіцяють збільшити обсяги будівництва житла в кілька разів уже наступного року. Державна програма активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки передбачає залучити 50 мільярдів гривень на розвиток будівництва та модернізації комунальної сфери. Урядовці обіцяють вже цього року запустити нову програму для бюджетників. Вона передбачатиме здачу державного житла в оренду з подальшим правом викупу під 3%. Вже п'ятий рік поспіль різні уряди намагаються вивести масштаби будівництва житла на докризовий рівень. В країні вже діють 4 програми, які роблять квадратні метри доступнішими. Проте будівельного буму поки що немає. В уряді сподіваються, впровадження нових програм з будівництва допоможе розв'язати одразу кілька проблем. Забезпечити українців дешевим житлом, підтримати нацвиробника та збільшити кількість робочих місць. Ці кошти, які плануються вкласти в активізацію економіки, це кредитні кошти. Це ті кошти, які необхідно взяти, відпрацювати, повернути. А завдяки тому, що держава дає державні гарантії, у нас повинна бути розвиток. Колишній чиновник КМДА, а нині віце-президент Конфедерації будівельників Іван Салій називає плани уряду грандіозними. Каже, нинішня ситуація на будівельному ринку патова. Будкомпанії завантажені на 30-40%. Більшість будівельників безробітні. Аби активізувати ринок, необхідні кардинальні дії уряду. Квадратні метри мають стати доступними. Стоїть завдання 2,5-3 рази негайно збільшити обсяги будівельних робіт. У нас працювало до 1,5 мільйона працюючих було в галузі. Сьогодні 330-340 тисяч. В Києві падіння будівництва за 3 місяці 34%. 45-го року такого будівництва падіння не було. Ми плануємо, що 13-й рік – це рік початку інтенсивного розвитку, в тому числі і перехід на нову програму, яку зараз відпрацьовуємо, можливість оренди з викупом під 3%. Запланує програма індустріального будівництва житла, що дасть можливість в 2013 році все це розпочати. Як швидко ми зможемо все це розвернути? Поки що я вам можу тільки сказати те, що ми плануємо по цій програмі відпрацювати дете до 10 тисяч квартир. Торік будівельники звели 7 мільйонів квадратних метрів житла. За перший квартал цього вже близько 4 мільйонів. Далі до новин краю. Уперше в цьому році Тернопіль ярмаркував. У 4 мікрорайонах міста на перехресті вулиць Дружби Миру на вулиці Лесі Українки, на Майдані мистецтв у центрі та на ринку Галицький вирували торговці. Перед великодніми святами в попиті були олія, борошно, сир та капуста. Традиційно під час ярмарку підприємці пригощали покупців, а голова облдержадміністрації Валентин Хоптян вручав подарунки. Куди кумичем чекуєш? На ярмарок. А ти куди, кумонько? З ярмарку. Із села на ярмарок, з ярмарку до рідної оселі. Ось це дорожнє коло, яким рухається життя сільської людини, стає актуальним нині більше, як колись. Ярмаркувати люблять і продавці, і покупці. Для одних можливість придбати товар за нижчими цінами, для інших – реалізувати його у великій кількості. Мука в магазині дорога, бо удякувати тут дешевша. А яка ціна сьогодні на муку? Ціна сьогодні на муку за кілограм 3 гривні. Мішочки по 10 кілограм бачу. Але якщо взяти на друге, на яйця дорога ціна, дуже дорога. Якщо в сільпо 60 копійок, тут 65 копійок, могли б дати дешевше. Капуста теж дорога, але м'ясо теж не з дешевших. М'ясо теж дороге. Правда, взяли, бо свята. Щоб почаще приїжджали. І тоді буде добре. Сьогодні, перш за все, на що звертаєте увагу? Що потрібно?
мука, масло, сир. За деякими видами продукції черги у кілька десятків метрів. За олією, яку продавали виключно в одній торговій точці, люди чекали годину-дві, хоча її ціна була лише на гривню півтори нижчою, ніж зазвичай. На борошно також попит. Ціна 3 гривні за кілограм. На ринку чи магазинах пропонують від 3,5 гривень. Овочі, риба, м'ясна та молочна продукція – традиційний асортимент, яким запасаються. Нам дуже приємно, що люди до нас приходять чи на ринок, чи сюди. Ну, нам основне, що люди їдять мед і здорові. Ціни однакові ставити? 50 гривень за літр. Так. Так само, як і на ринку, так і на ринку, так і тут. Машин 5-6 олії має бути, стоїмо годину часу. За олією не знаємо, чи достанемо олії. Продають м'ясо, ну так, навалено на машині, клійонка, і так продають. Коли в нас на кінець, як на базарі, так і, наприклад, тих продавців, буде якась санітарія, буде якась культура, будемо казати, щоб воно було поважене. Під час суботнього сільськогосподарського ярмарку було реалізовано продукції майже на 5 мільйонів гривень. Очевидно, виїзні торговиці проводитимуть частіше, як було торік. Організатори обіцяють врахувати недоліки, а саме умови для реалізаторів, а також, аби уникнути черг, залучить ще більше підприємців. Сьогодні досить широкий асортимент. Ми бачимо тут поряд, рядом, що повіжали аграрії, які тут стоять черги. Практично за всіма видами продукції, і тут ви можете подивитися те, що тут кіоски розміщені з міста, там немає жодної людини. Це якраз яскраве свідчення того, що тут низькі ціни і якісні товари. Уже не вперше під час ярмаркування подарунки від голови облдержадміністрації Валентина Хоптяна отримали сім'ї, які потребують допомоги. Про заходи з нагоди відзначення 68-ї річниці Дня Перемоги йшлося на засіданні організаційного комітету в облдержадміністрації. Усі заходи, приурочені святкуванням, будуть спрямовані на виконання рішення президента України Віктора Януковича щодо шанобливого ставлення до ветеранів Великої вітчизняної війни і пам'яті про Велику Перемогу. Детальніше про підсумки засідання дивимось далі. Не політизувати відзначення перемоги у Другій світовій війні закликає заступник голови облдержадміністрації Петро Гоч. Мені видається, що такий день – це не день, коли нам треба виставляти свої партійні прапори. Це день скорботи, день пам'яті, це можливість іще раз згадати про мільйони і мільйони тих жертв, які понесла українська нація у Другій світовій війні. До єдності закликають і ветерани, адже боролися за спільну перемогу. Боролися на різних фронтах, гинули наші люди під різними прапорами, але в кінцевому результаті цей день має нас єднати, щоб між нами було взаємопорозуміння, щоб між нами була взаємоповага ветеранів одних і інших. І мені здається, що в нас в Тернополі ця справа налагоджена. Підготовка до святкувань триває. 8 травня в обласному архіві відкриють виставку документів Другої світової війни. У школах проведуть тематичні уроки за участю ветеранів. А 9 травня о 10 годині у Тернополі на пагорбі Слави відбудуться урочистості з нагоди вшанування пам'яті загиблих у війні. Але найголовніше, що планують – приділити увагу кожному ветерану та учаснику бойових дій. Ми сьогодні якраз обговорювали необхідність відвідання кожного ветерана, кожного учасника бойових дій, обстеження його умов і надання різної допомоги. Тому що мені видається, що найкращою пам'яттю і найкращою шаною це буде створення сприятливих умов для того, щоб вони могли зараз достойно прожити той вік, який відведений їм є Господом Богом. В області проживає понад 60 тисяч учасників війни і бойових дій, інвалідів першої, другої і третьої груп, членів сімей загиблих, осіб з особливими заслугами перед батьківщиною. Усім їм виплатять одноразову допомогу. В нашу область прийшли вони і вже виплачено з тих 15,9 мільйона гривень, які прийшли на цей вид допомоги, виплачено 15,6. І за ці два дні, значить, всі управління праці соціального захисту в повному обсязі виплатять цей вид допомоги. Члени оргкомітету сподіваються, що відзначення Дня Перемоги відбудеться на належному рівні. Власники гаражів, які минулої п'ятниці пікетували міську раду, звернулися до прокуратури Тернополя. Під час круглого столу висловили свої думки щодо земельної ділянки на вулиці Текстильній. Працівники прокуратури прокоментували цей та інші земельні конфлікти.
Люди побоюються, що на територію, де майже 1400 гаражів, прийдуть нові власники. Цей конфлікт і привів власників гаражів до міськради, а сьогодні до прокуратури. Ви кажете, незаконно. Є договір від 2007 року, де написано: права Вибоцьке підприємство надати власнику місце під металевий гараж згідно умов даного договору. Печатка є і все є. То не є самовільні самозванці, то не Степан Разін. Вибачте. То і третє питання. Люди стурбовані в тому, що немає інформації. З самого початку пішли обхід. Інформації нуль. Права юридичні щодо створення гаражного кооперативу, потрібно було звертатися на той момент згідно чинного земельного кодексу, ми могли набути право користування даною земельною ділянкою. Чому ви не зверталися? Навіть вас висловили ті умови, які були на сьогоднішній день. Чому виникло зараз питання щодо переходу вам, як користувачів, створити два гаражні кооперативи на даній території? Перше порушення права цих людей відбулося тоді, коли людей не повідомили про передачу цієї землі і позбавили їх першочергового права на звернення про надання цієї ділянки у власність або в оренду. Тобто вже перше було порушення прав цих громадян, коли вони не змогли звернутися і їм не було дано вибору для цього. По-друге, коли я була на комісії присутня, самі люди ініціювали створення комісії, їх не було запрошено. Коли вони прийшли на комісію, їх хотіли вигнати, тобто ми ще їх відстояли, щоб вони залишилися і були присутніми на цій комісії. Це мене теж дуже обурило. По-третє, коли було приймалося рішення сесії, одне діло говорилося на сесії, коли приймався проєкт рішення і оголошувалися головою, а друге було написано вже в рішенні сесії безпосередньо, яке отримано було на руки. Вислухавши усі сторони, у прокуратурі кажуть, що рішення можна приймати тільки після взаємного обговорення. Фактично, якщо не намагатися знайти якісь шляхи виходу ситуації, то вона просто буде все далі заходити в якийсь глухий кут. І буде викликати, дійсно, тут же ж не про два чоловіка йде мова, тут йде мова про 1400 мешканців міста Тернополя, які десь вважають, що їхні права обмежені або порушені. Тобто ми повинні всі розуміти про масштабність цієї проблеми і спільно, разом шукати з неї вихід. Вихід, який буде оптимальний. Я не кажу, що ми зараз приймемо позицію одної сторони і скажемо, це така позиція. Рішення повинно бути компромісне. Тобто повинні бути зроблені певні кроки на зустріч один одному. Під час круглого столу розглянули також інші земельні конфлікти. Зокрема, у прокуратурі озвучили результати перевірок за зверненням громадян з вулиці Липової. За результатами проведеної перевірки, порушень під час прийняття сесії Тернопільської міської ради вимог земельного кодексу перевіркою не було встановлено. З огляду на те, всі мешканці, які зверталися в прокуратуру міста, були повідомлені про результати проведеної прокуратури міста Тернополя перевірки. Другим актуальним на сьогоднішній день залишається рішення Тернопільської міської ради про надання земельної ділянки комунальному підприємству «Тернопільбудінвестзамовник» під будівництво закладу громадського харчування по Майдану Перемоги. Безперечно, перший етап рішення був оцінений прокуратурою міста Тернополя. За результатами проведеної перевірки виявлені були порушення вимог земельного законодавства. На даний час підготовлено позовну заяву до суду. І безперечно, суд поставить і надасть оцінку подальшому законності вказаного судового рішення. Ці проблемні питання в нашому полі зору. І по них, як і по цьому питанню, що стосується вулиці Текстильної, нами буде прийнято рішення, яке буде доведене до відома громадськості. Також Галина Зарівна повідомила, що жителів Тернополя турбує забудова, яку здійснює релігійна громада святих Володимира і Ольги. На сьогоднішній день видані містобудівні умови та обмеження на забудову багатоквартирного житлового будинку. Вказані містобудівні умови із залученням фахівців управління архітектури та містобудування обласної адміністрації були перевірені. За результатами виявлено факти порушень. Прокуратурі міста Тернополя підготовлено подання в Тернопільську міську раду з приводу скасування вказаних містобудівних умов та обмежень. У прокуратурі міста запевнили, їх фахівці діють прозоро і готові інформувати громадськість та міську раду про досягнуті результати. У
Учора християни святкували вербну неділю або вхід у Господній до Єрусалиму. Водночас із урочистими богослужіннями у всіх церквах молодь Тернопільсько-Зборівської архієпархії Українсько-Греко-Католицької церкви у театралізованому дійстві максимально відтворила події, яким понад 2000 років. Пелюстки квітів на землі, молитва, апостоли та Ісус на ослику в'їжджає у храм. Святкова хода розпочалася із перехресть вулиць Руської та Йосипа Сліпого. Очолювали процесію діти, які кидали на дорогу пелюстки квітів. За ними у супроводі апостолів їхав на ослику Ісус. Дійство супроводжувалося розважаннями, тезами для роздумів, молитвами та урочистими піснями, як у біблійних переказах звучали уривки з проповідей. Театралізований похід завершився біля Катедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці, де відбулася архієрейська свята літургія. Це день між єпархіальної молоді, і це святкується в кожній парохії, в кожній єпархії, в кожній митрополії нашої церкви. Навіть блаженний Святослав дав свій пастирський лист, який ми сьогодні зачитували на цій літургії, прекрасні слова, звернення до молоді, саме в такому контексті сучасності, тобто є наголос на всі найнеобхідніші такі застанови, які молодь мала би отримати, над чим задуматись і, в принципі, як жити, тому що постать Ісуса Христа була, є і залишається центром нашого християнського життя. І саме патріарх наголошує, що дуже непросто бути молодим, але ще дуже непросто бути молодим християнином. Місто цієї неділі не тільки пожвавішало, а й розцвітло. Вербові композиції увінчені квітами, зіллям, стрічками. Традиція вбирати гілля у найрізноманітніший спосіб додає колориту. Люди поспішають до храму, аби разом із маленькою китичкою освятити любов, віру, благополуччя та інші чесноти. Бажаю всім здоров'я і щастя. І хай верба оберігає оселі людей до наступного року. Я зберігаю на вікні у вазі. До наступного вербної, до наступної вербної неділі. А потім бажано спалювати, щоб не викидати. Я знаю, що за допомогою лози перший раз виганяють корови пасти. У народі вірять, освячена верба має цілющу та очисну силу. Символічне вбиття гіллям оберігає від хвороб. Кажуть, варто проковтнути кілька котиків цвіту верби, щоб горло не боліло. І найголовніше – це свідчення того, що наступного тижня – Великдень. І переходимо до теми історії. До 70-ліття створення української дивізії «Галичина» в історико-меморіальному музеї політичних в'язнів відкрили виставку. В експозиції документи, фотографії, оригінали та копії військового спорядження – те, що збереглося. Також репрезентували книгу спогадів німецького офіцера Вольфа Дітріха Гайке. Українська дивізія «Галичина» – націоналістичне угрупування, яке сформувалося у квітні 1943 року. Саме на території Західної України діяльність його була найбільш активною. В нас постає першочергове питання, яке іноді закидують дивізії «Галичина» і, власне, її воякам. Тобто, чому хлопці, які були дивізійниками, не відправилися в Українську повстанську армію, яка воювала тільки за незалежну українську державу і воювала на всі фронти, а відправились в дивізію? Нам потрібно врахувати специфіку того часу і, власне, специфіку території. Українська дивізія «Галичина» формувалась на Галичині. Тут станом на квітень 1943 року великих боєздатних підрозділів Української повстанської армії ще не було. Тут творилася так звана українська народна самооборона. Тому бійці, які йшли в дивізію, вони своєрідно рятували своє життя для того, щоб не потрапити в руки радянської армії, яка мільйонами винищувала своїх вояків. Водночас вони йшли воювати за світлу ідею, тобто за ідею визволення України від більшовизму і за ідею української самостійності. Також спеціально до урочин перевидали книгу спогадів, які написав німецький солдат, котрий пліч-опліч пройшов війну з українськими вояками. Він зрозумів характер українців. Він дуже критикував тих німців, які без розбору до націй, вони ставилися зневажливо до українців, наприклад, могли ставитися, бо ви там недолюди чи ще щось таке, як то не раз проповідувалося. Він знав, що це українці, вони воюють. І за що вони воюють? Виставка триватиме протягом місяця. І
Із 7 по 28 квітня тривала всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Цього року вона проходила під назвою «Почуй світ». Волонтери збирали кошти на придбання спеціального медичного обладнання для людей з вадами слуху. Лише у Тернополі щодень протягом 3 тижнів працювали 200 волонтерів. Не стояти осторонь людських проблем – перше і незмінне правило благодійності, вважає Вікторія Найчук, яка уже 4-й рік поспіль приєднується до акції. Дівчина каже, що інколи трапляються такі випадки, що серце від болю стискається. Була така зустріч, коли ми йшли по вулиці і підійшли, ми навіть не підходили, а їхала дитинка, інвалід в колясці, і йшла з батьками. І ми навіть не думали до таких людей підходити, тому що ми розуміємо, що до них також горе постукало в домівку. І вони до нас самі підійшли і поставили 50 гривень. Тобто це якось дуже так зачепило, тому що насправді, значить, кожна людина дійсно хоче зробити добру справу, незалежно в якому вона становищі, в яких вона фінансових можливостях стоїть. Приємно те, зауважують організатори, що з кожним роком благодійників стає більше. Цього року вже 8-й рік і прийняли рішення, що буде збирати кошти для закупівлі діагностичного обладнання, яке буде стояти в пологових будинках і обласній дитячій лікарні, і діагностуватиме слух в ранньому віці, відразу після народження. Сьогодні у театрі «Актора і ляльки» у Тернополі підбили підсумки 12-го обласного чемпіонату з інтелектуальних ігор «Унікум». Подробиці у сюжеті. Участь у фінальному турі взяло 10 команд з районів області. Це фіналісти, які вже пройшли відбіркові тури. Завдання конкурсу – виявити творчу та обдаровану молодь. Федорович Янукович, наш президент нашої держави, особливу увагу звертає якраз на підростаюче покоління молодь. Ви знаєте, нові соціальні ініціативи президента направлені іменно на підростаюче покоління. Якраз із таких роботи сьогодні – це підтримка талановитої молоді. І не тільки талановитої. Ви знаєте, що ініціативи президента направлені на те, щоб допомогу сьогодні держава мати серйозно надавати це тим дітям, які потрібно, який сьогодні стан здоров'я, фізична підготовка не зовсім така, як потрібно. Цього року ми, як ніколи, провели вже такий детальний відбір, адже влітку цього року ми плануємо проведення обласного оздоровчого табору для дітей саме з інтелектуальною творчістю під назвою «Унікум». Тому ми мали досить такий серйозний відбір для того, хто поїде до цього обласного табору. Конкурс становили 2 види гри – «Інтелектуальна мішень» та «Кращий ерудит». Переможцями стали Назарій Онищук із Залісся Шумського району, Богдан Кривий з Тернополя та Остап Ярій із Бучача. Це для мене третя вже гра, я 3-й рік поспіль тут. В даному конкурсі, такий як особистості, 2-й раз беру участь, 2 роки назад було 3-є місце. Це дуже цікавий конкурс, цікаві змагання, в які розвиваю то кожну дитину окремо, її ерудицію, змушує готуватися інтелектуально, що дуже важливо в теперішній час. Я неодноразово брав участь в таких різних конкурсах, таких іграх. Не знаю, для мене це якось цікаво, нові емоції, що знову можна для себе відкрити. Оскільки тут всі питання були такі загальні, що тут більше перемагали ті люди, які швидше, кмітливіше старалися на них відповідати. Оскільки, я думаю, що відповідь на них знали практично всі. Для мене на цьому конкурсі це перш за все здобути досвід, нові для себе враження, познайомитися з багатьма цікавими людьми для мене. На конкурсі я зустрів дуже багато нових людей, з якими дуже цікаво познайомитися. Для мене як таких аж надзвичайно важких питань не було, але були такі, що потрібно було згадати, і колись в минулому я про них знав, а тут потрібно було їх просто згадати. Це була остання новина на сьогодні. Сонячного вам настрою і побачимось у наступних випусках «Вістей ТТБ».